нам необхідно чітке протокольне рішення кабінету. Дати доручення Міністерству екології разом з Міністерством економіки провести переговори по використанню залишків коштів Кіотського протоколу з недержавними компаніями, з якими у нас підписані угоди. Так. Наступним чином. Загальний обсяг коштів поділити на два транша. Перший транш – 30%. Домовитися на модернізацію Київського метрополітену. І тут КМДА буде в протокольному дорученні, як орган, який буде брати участь в переговорах. 70% МВС на автомобілі для завершення реформи національної поліції. Гібридні автомобілі, які беруть мало бензину, мало роблять викидів, але роблять багато роботи для забезпечення безпеки громадян України і реформування національної поліції.